75-ті річниці з дня визволення Запоріжжя присвячуються. У Палаці культури імені Шевченка завершився 61-й фестиваль народної творчості. У ньому взяли участь самодіяльні артисти 43 підрозділів підприємства «Мотор Січ». Акціонерне товариство «Мотор Січ» – єдине підприємство Запоріжжя, а може й усій Україні, де ось вже 61 рік щорічно проводиться фестиваль народної творчості, в якому співає, танцює, декламує практично весь колектив флагмана вітчизняного авіадвигунобудування. Конкурс художньої самодіяльності тривав 2 місяці і завершився великим гала-концертом, в якому були показані кращі номери та нагороджені кращі колективи. Надо сказать, что жюри, многочисленные жюри, однозначно отметило, что конкурс намного помолодел, что профессионализм вырос, что все участники продемонстрировали и художественную составляющую, и эстетически они выглядели красиво, что они смогли донести свою идею, показать, как, чем мы занимаемся, как мы трудимся, показать характер. Моторовський характер кожен із учасників фестивалю народної творчості розкривав по-своєму. Наприклад, колектив підприємства «Вертольоти Мотор Січ» отримав нагороду за краще втілення моторовських традицій. 10-й ливарний – за високий естетичний рівень та художню цінність програми. А 22-й цех – за кращу ліричну композицію. Серед підрозділів підприємства «Мотор Січ» гран-прі відзначений спільний ансамбль артистів 8-го цеху та транспортного виробничого управління. А серед цехів головний приз завоював колектив цеху 44. Нам удалось создать очень хороший коллектив единомышленников вот, в качестве в народном творчестве, которые, ну, будем говорить, не жалеют сил и фантазии своей. И, в общем-то, подобрался очень удачный коллектив, который вот с увлечением, с радостью занимается вот поддержанием вот этой традиции. В этом году мы заняли гран-при, заняли место. Ну, мы очень шли к этой победе долго, старались. Каждый год все усиливали программу, и в этом году, наконец, мы заняли первое место, долгожданное. Нашему коллективу творческому, нашей молодежи, тема освобождения города Запорожья, тема Великой Отечественной войны очень близка и родна она по душе. Мы изучили очень большое количество информации, чтобы донести вот те чувства, с которыми молодые ребята шли на освобождение нашего города. Это правда, что вы сами запели? Ну, немножко да. Немножко, да, ну, поддержать коллектив финальной песни я немножко. Ну, надеюсь, что мы будем дальше еще лучше и лучше развивать это все дело. Это дело хорошее. У 61-му фестивалі народної творчості взяли участь художні колективи 43 підрозділів підприємства «Мотор Січ». Вокально-хореографічні програми, які вони підготували, подивилося більше 5 тисяч глядачів. Це означає, що інтерес до сценічного втілення творчих задумів з кожним роком зростає. І у моторовців, особливо у молодих, є всі умови для того, щоб розкрити свої таланти.